15-річний Дмитро Горобець з 13-річною Уляною Крисько у парі за номером 100 за неповний місяць від початку змагального сезону двічі ставали віце-чемпіонами двох національних кубків у Києві та Львові. Було трохи тяжко. Ми посіли друге місця. Це було не дуже просто для нас, тому що змагання були на високому рівні всеукраїнські, там були пари зі всіх міст. Дмитро займається танцями з 4 років, Уляна – з 5. Танцівниця каже, найбільшу конкуренцію на всеукраїнських змаганнях їм складають кияни. Так сталося й цього разу. Перше місце посіла пара з Києва. На змаганнях із бальних танців учасники виконують стандартну і латиноамериканську програми. В кожній 5 танців – вальс, віденський вальс, фокстрот, квікстеп, танго та самба, румба, ча-ча-ча, пасадобль і джайв, розповідає Дмитро. Ми танцювали категорію юніори 2 Open та Rising Star. Це найкраща категорія в цьому віці. Готувалися упорно, кожен день танці по 2 години мінімум. Балетмейстер Юрій Горобець говорить про підготовку цієї та інших пар ансамблю до участі у всеукраїнських змаганнях. Технічна підготовка, звичайно, фізична підготовка, психологічна. Вони мають бути однією цілою командою. Щоденні кілька годин тренування продовжує тренер Лися Взнаки. На 3 національних кубках у Києві, Львові та Тернополі хмельничани не залишилися без нагород. В нас були різні місця, і перші, і другі, і треті. В цілому ми дуже задоволені відкриттям сезону. Ми так його довго чекали, діти готувалися і дуже зраділи, що є виступи. І ми гарно представили наше місто, нашу область на цих змаганнях. Хореограф продовжує, усі викладачі вакцинувалися, заняття проводять згідно з санітарними нормами та все ж побоюються можливого повного локдауну. Уляна Крисько згадує, як тоді танцівникам доводилося тренуватися. Ми всі збиралися онлайн і тренувалися вдома. Юрій Горобець каже, наразі невідомо, чи проводитимуть цього сезону змагання для танцюристів, які, каже, є першою і найважливішою мотивацією для дітей. Але фізичну і технічну форму треба тримати. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.